«Слава Україні» – це 33-й телеканал, і для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся біля Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. І про останні новини на інформаційному фронті, а також як допомагають тим медійникам, які зараз опинилися у скрутних умовах, я вирішила дізнатися у Максима Онопрієнка. Це один із членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Доброго дня, пане Максим. Добрий день. Дуже дякую, що ви погодилися на інтерв'ю з нами. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу, як змінився медіапростір з початку повномасштабного вторгнення? Змінився дуже суттєво. І найперше, це те, що всі мовники об'єдналися, всі мовники абсолютно чітко розуміють свою найголовнішу ціль, свою найголовнішу мету. І абсолютно в першу чергу дбають про глядачів, про слухачів, подаючи відповідну інформацію, дбаючи про їх безпеку, дбаючи про ті виклики, які в інформаційному просторі перед ними стоять, борючись з пропагандою рашистською. Тому такі суттєві зміни відбулися, які я вважаю абсолютно на краще для індустрії, для ринку. І дійсно, ви кажете, що більше 3 місяці всі мовники об'єдналися, всі як один, сповідують державницьку політику. Як, на вашу думку, скільки це ще довго буде тривати і наскільки це доцільно чи важливо? Я би хотів тут зробити акцент на такі деталі, про яку ми забуваємо і не озвучуємо. Ось це об'єднання, яке відбулося в рамках інформаційного марафону, це просто унікальне явище, коли всі телеканали, незалежно від того, хто власник, хто директор, яка медіагрупа, вони всі об'єдналися для того, щоб тримати спільно інформаційний фронт. І, до речі, днями голова Національної ради Ольга Герасим'юк, вона була у Страсбурзі на засіданні Комітету з інформаційної політики Ради Європи. І наші європейські партнери, вони дуже високо оцінили оцей крок зі сторони медійників щодо об'єднання в єдиному інформаційному марафоні. З приводу того, як довго буде це тривати, ми як регуляторний орган, ми не маємо права втручатись в редакційну політику. Тому тут нема що коментувати. Від себе особисто скажу, що я думаю, це буде тривати рівно стільки, скільки це буде потрібно для суспільства і для наших громадян. Ось ваша особиста, знову таки, думка. Можливо, варто і надалі взагалі запровадити таку практику, щоб була єдина інформаційна політика в Україні, тому що це дуже важливо, так? От як в Росії, до прикладу, в них там 20 років пропаганда, вони свого так домоглися. Можливо, якби в нас була така сильна інформаційна політика, тільки в хорошому сенсі, було б також інакше. Знову ж таки, скажу, що втручатися в редакційну політику ми не маємо права і там диктувати, наприклад, телеканалам, що там їм залишатися в єдиній редакційній політиці чи там під єдиним інформаційним полем. Але я думаю, що ця війна, яку ми зараз всі переживаємо, незважаючи на всі там страшні наслідки, вона змінила і свідомість, і підхід, в тому числі медійників, до подачі інформації, до редакційної політики. І я чомусь переконаний, що вже точно так, як було, не буде. І після завершення війни цей інформаційний фронт, інформаційний кулак збережеться. Дай Боже. Скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо центральні канали ще якось так тримаються на плаву, важко дуже регіональним і маленьким мовникам. 15% взагалі припинили свою діяльність. Ви особисто і до повномасштабного вторгнення постійно допомагаєте саме регіональним каналам. Я б навіть так сказала, ви постійно ними опікуєтеся. Розкажіть, будь ласка, про цю вашу роботу, як посилили її під час от саме цих воєнних дій? Я справді курую в Національній Раді напрямок роботи з регіональними представниками Національної Ради і з регіональними мовниками.
Але хочу вас запевнити, що опікуємось регіональними мовниками ми в Національній Раді всі. І це не просто там фраза ввічливості, це справді так. Всі мої колеги дуже боляче сприймають інформацію про те, коли там той чи інший мовник припиняє мовлення чи просить тимчасово призупинити дію ліцензії. І цифра, яку ви назвали, вона правильна, але треба розуміти загальну картину. Скажімо, до 24 лютого, до дати повномасштабного вторгнення, ми мали 751 телерадіоорганізацію, а станом на середину травня 642. Угу. Тобто втрати є, вони болючі, але загалом тримаємо стрій. І якщо говорити про допомогу мовникам, то найперше ми звернулися до Кабінету міністрів України з тим, щоб держава віднайшла можливість компенсувати мовникам бодай доставлення сигналу. Угу. Йдеться про послуги концерну РРТ. Звичайно, держава не може всі видатки покрити, там зарплати, оренди приміщень чи оренди техніки. Але те, що стосується доставлення сигналу, йдеться не лише про регіональних мовників і радіостанції, про всіх. Це державне підприємство концерн РРТ, і ми звернулися і очікуємо результат, щоб держава це покрила. Окрім того, у всій нашій комунікації з європейськими колегами, з європейськими регуляторами, ми постійно говоримо про потребу допомогти. Зараз є така ініціатива, коли та чи інша країна висловлює бажання відновлювати те чи інше місто. І от в цьому меморандумі про співпрацю ми обов'язково вказуємо і звертаємо увагу представників тієї країни, що там також є і мовники регіональні, щоб їм також була виділена допомога. Ну і є багато різних творчих ініціатив, які скеровані на допомогу регіональним мідійникам. От про творчий також розкажіться, також, тому що ми є також учасниками вашого творчого проєкту. Про нього нашим телеглядачам також розкажіть, бо не всі знають, що програми, які роблять регіональні канали у себе на місцях, можна побачити, наприклад, по всій Україні. Так, власне, йдеться про базу Media Change Ukraine. Ми започаткували її на початку світової пандемії. І тоді, в принципі, мовникам було важко, і мета була обмінюватися контентом. Чітко були виписані всі умови, це безкоштовно для мовників отримання контенту, це в межах дії тих ліцензій, які мають мовники, тобто без передачі авторських прав, і на час дії власне карантину. І це, окрім того, що це стало допомогою з контентом мовникам, це ще й отримало таку просвітницьку складову, тому що там мешканці Закарпаття могли бачити хмельницькі програми, на Хмельниччині дивилися програми там зі сходу України, з півдня. І зараз цей обмін також продовжується, але база вже стала не просто базою обміну контентом, а і волонтерська база, тому що об'єднала медійників зі всіх куточків України, і ми, реалізовуючи якісь волонтерські проекти, звертаємось, долучаємо там когось перевезти, щось отримати, щось передати, розселити, прийняти. Одним словом, якщо я раніше більше дякував там медіаентузіастам, які нам допомагали з цією базою, то зараз я справді дякую всім медійникам, які нам допомагають. Спасибі. А також розкажіть ще про ініціативу «Медійне серце України». Що це за проект такий? Це проект, в якому ми розповідаємо про мовників, які постраждали від дій расистів, які знаходилися в окупації, але продовжували нести свою місію. Часом, на жаль, є такі випадки і ціною свого життя. Так. Ми спілкуємося з цими медійниками, ми збираємо відео, фотоматеріали, якщо вони збереглися, тому що декому доводилося виїжджати, відповідно, всі матеріали видалялись. І публікуємо це у себе, поширюємо і серед українських медіа, і серед закордонних медіа, в тому числі для того, щоб фіксувати ці всі злочини і потім притягнути відповідно до відповідальності. І в рамках цього проєкту зараз триває підготовка такого онлайн-концерту,
благодійного, під час якого ми будемо збирати кошти для постраждалих регіональних медійників. У цього проєкту є свій гімн, це пісня Кузьми Скрябіна, якщо пам'ятаєте, «Місця щасливих людей». Звісно. Був адаптований текст, в якому з'явилися, власне, і Маріуполь, і Буча, і Ірпінь, і Миколаїв, Херсон. Гурт «Скрябін» офіційно передав права на таку можливість. Вони ж виконують музичну партію, а куплети виконують різні українські зірки. І ми зараз вже на фінальній стадії, і зовсім скоро будемо анонсувати день і час ефіру для цього заходу. Дуже круто. Скажіть також, будь ласка, зрозуміло, що всі ми працюємо зараз в єдиному інформаційному марафоні, так? Є патріотами і проукраїнськими медіа, але все ж, чи були за цей час порушники? Я думаю, що, напевно, і без таких не обійшлося. Ну, напевно, вас порадую, не було. Не було порушників, всі абсолютно розуміють особливу свою відповідальність в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, і от, направду, нема кому і чим дорікнути. Всі дуже виважено ставляться до і дотримання законодавства в тому числі. Були з нашого боку також декілька звернень, коли ми звертали увагу, наприклад, на використання ненормативної лексики в ефірі. Все розумію. Емоції ведучих, там злість, лють, десь використання для піднесення бойового духу і настрою, але мусимо зважати на те, що дивляться і чують це все і діти, і ну, їм і без того вистачає переживань і травм, щоб ще наносити додаткові. Тому ми звернулися до мовників і всі дослухалися. Також у нас було звернення щодо коректності показувати в ефірі затримання полонених рашистів і там допити їх. Знову ж таки, все розумію, і це, безперечно, якась моральна така та підтримка для наших людей, які бачать це все. Але треба зважати на те, що ті ж кадри можуть бути використані нашим ворогом, в тому числі і в міжнародних судах, як адвокатування там їх дій і так далі. Тому ми зверталися до мовників і також дослухалися. Слава Богу, це дуже хороша новина, що всі у нас дуже-дуже такі чемні колеги мої. Скажіть, будь ласка, зараз от ті мовники, які припинили свою роботу, так, їхні частоти звільнилися. От що з ними, яка їхня доля, тому що по факту шкода? Тут треба розділити на дві складові. Перша складова – це ліцензії, частоти тих мовників, які вимушено припинили мовлення чи то на окупованих територіях, чи то внаслідок бойових дій. Ці частоти, ці ліцензії, вони в будь-якому разі закріплені за цими мовниками. І закінчиться війна, будемо розбиратися, дай Боже, щоб вони відновилися. Якщо ні, то тоді вже будемо думати, як з ними діяти. Інша складова – це ті частоти, які були вільними і до війни, але не встигли провестися там конкурси і так далі. Так, ці частоти ми пропонуємо мовникам займати, і у нас є багато кейсів, те, що стосується телеканалів, коли ми розширювали таким чином покриття і радіостанцій. Але також треба розуміти, що це все ж таки додаткові витрати для мовників, а ситуація зараз не дуже сприяє цьому, але такі позитивні приклади є. Скажіть, будь ласка, в якому режимі зараз працює Національна рада? Тобто, зрозуміло, що проводяться засідання, так, але конкурсів немає. Але все ж таки, можливо, якісь є такі знакові рішення за останній час. До прикладу, я знаю, що Руське радіо змінило свій позивний на Байрактар радіо. Тобто, можливо, щось таке ви розкажете? Так, справді, ми підтримали бажання мовника, який подав заявку на зміну і позивного, і логотипу. Ну, це, напевно, свідчення тих тенденцій, які на ринку відбуваються. Щодо режиму роботи Національної ради, ми працювали і продовжуємо працювати. Жодних змін в графіку не було. Ми постійно весь час від там початку, від 24 лютого, на зв'язку, на комунікаціях, моніторинги проводяться постійно.
і квотування, і дотримання законодавства про телебачення і радіомовлення. Зараз більший акцент ми робимо на роботу з нашими європейськими колегами, з європейськими регуляторами, тому що є ще багато справ, і, зокрема, ми намагаємося переконати їх про необхідність вимкнення рашистських помийок з супутників і з ефірів. Так, Russia Today і канал «Спутник», вони були вимкнені ще на початках рішенням санкційного першого пакету Євросоюзу, але є багато інших російських каналів, які продовжують свою трансляцію на супутниках. І це такий зараз основний наш фронт. До слова, буквально днями європейські колеги повідомили, що вони погодили шостий пакет санкцій, його ще мають проголосувати і прийняти, але в тому пакеті є три російські телеканали, які будуть санкціоновані. Це дуже також гарна новина. Скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що телеканали є, так, на супутнику, але якщо от говорити про інтернет, і цікава ваша думка, так, якщо, до прикладу, телебачення все ж таки в нас є ви, тобто ми маємо хоч якогось регулятора і мусимо дотримуватися, хочемо чи не хочемо. Я сподіваюся, що не просто так, хоч якогось. Ні, ну, типу, ні, найкращого регулятора насправді. Але ми мусимо дотримуватися і ви за нами стежите. То в інтернеті цього немає. І насправді там також дуже багато інформації, ну, не завжди достовірної, не завжди коректної. От як вважати, як з цим боротися? Я вважаю, що однозначно потрібні зміни до законодавства. І ми не переслідуємо мету, як, знову ж таки, в Росії закрити рота всім, хто там нам не подобається, або кого ми там вважаємо, що вони так не так себе поводять в інформаційному полі. Але регуляція, модерація повинна бути, в тому числі і в інтернеті. Ми всі бачимо наслідки тої інформаційної війни, яку вела і проводить далі Росія, окрім реальних військових дій, війною в інформаційному просторі. Тому та, ми переконані, що інтернет також має мати певні позиції для регулювання і, зрештою, ну, всі мають бути в однакових умовах, як медійники в телевізійному радійному просторі, так і медійники в інтернеті. Але це зміни до законодавства, проте я сподіваюся, що, власне, війна все і всіх розставила по своїм місцям. І противників закону про медіа, які ми дуже лобіюємо до прийняття, вже не залишиться. І найближчим часом, звичайно, там теж потрібна ще адаптація і актуалізація, але найближчим часом він буде допрацьований і розглянутий, і прийнятий. Так, тим паче, скільки ми вже про це говоримо, що це також треба регулювати. І ще цікава ваша думка стосовно того, особисто я, скільки я разів не була за кордоном, ось скрізь є російські канали. Готелі, там, будь-де. А українських немає. Як ви вважаєте, наскільки от це могло вплинути також на думку і світогляд тих самих європейців? Тому що, по суті, так, люди, які там, вони не бачать українських каналів і бачать російські канали. Тобто те, що ми тут розказуємо, говоримо, б'ємося на інформаційному фронті, можливо, що це ми робимо просто самі для себе, по факту. По-перше, так, мовлення російських каналів в Європі і в світі, воно має свої наслідки на ту аудиторію, яка їх дивиться. По-друге, з перших днів війни ми, як Національна Рада, окрім того, що ми зверталися і боролися, і продовжуємо боротися щодо вимкнення російських каналів, ми також допомагали тому, щоб українські канали з'являлися в європейському медійному просторі. Це можливо, так? Це можливо, і це відбувається. І деякі країни більш оперативніше відреагували, деякі країни, вони також мають своє законодавство і повинні йому слідувати, але багато національних українських каналів з'явилися в у провайдерів європейських, на супутниках європейських, там, в готелях, в закладах загального перебування. Тому цей процес також активно зараз відбувається. Ну, це також дуже хороша новина, тому що це максимально актуально, що може бути от на сьогодні в нашій сфері.
І наостанок, от ваші, можливо, такі прогнози і побажання, от що буде, ну, ми не можемо зараз будь-що прогнозувати, так, взагалі, але хоча б, як ви думаєте, як взагалі зміниться от медіапростір в майбутньому? Ваша точка зору. Він однозначно вже не буде таким, яким він був до війни. Я думаю, що він буде більш виваженим. І, як я вже і говорив, відповідаючи на одне з попередніх питань, переконаний, що та згуртованість, та єдність, яка зараз є у всіх медійників в Україні, вона збережеться і після. І це абсолютно матиме позитивні наслідки для аудиторії у вигляді нового цікавого контенту. Я вам дуже дякую, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. Дякую вам і вам, і вашим телеглядачам. Спокійних днів. Спасибі. Все супер. Це був 33-й телеканал із самого серця України, столиці. Бажаємо вам мирного неба над головою і всім нам скорої перемоги. Для вас працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.